Трускавець 2-0. Слуги народу вдруге приїхали у туристичне містечко, аби там вирішувати проблеми своєї партії і обговорювати вектор роботи. До проблем чи то викликів політсили, схоже, вже внесли прізвище Разумкова, а точніше його відставку з посади спікера парламенту. Українсько-угорські відносини знову вийшли в медійну площину. Все через те, що Угорщина підписала газовий контракт із російським «Газпромом». Вітаю, мене звати Андрій Дідоводюк. Ви дивитеся пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Наймовірніше, відставка Разумкова таки відбудеться. Цей процес вже запустили «Слуга народу». У монобільшості збирають підписи за звільнення спікера парламенту. Експерти і політики кажуть, Разумков давно почав заважати президенту. Наразі після звільнення Разумкова всі абсолютно державні органи влади будуть підпорядковані Банковій. І тому говорити про те, що це не матиме жодного результату або жодного впливу, це неправильно. Все буде зараз чітко в одних руках. Тому я розумію, що це було очікувано. Ну, як я завжди казав, що ймовірність цього 150%. Повірте мені, як інженеру казати 150%, це просто, щоб сказати, що 100% гарантія, що це відбудеться. І це зараз відбувається. Все через те, що Разумков не лише тримав певний баланс у політиці вищого керівництва держави, а й часто ішов проти системи. Чимало разів не голосував за сумнівні законопроекти, чи то не погоджувався з рішенням РНБО. Тут є два полярних можливих сценарії. Перший, що повна халепа, він нічого змінити не може, тому він дає можливість слугам показати себе, як то кажуть, даби дурь була відна. А з іншого боку, що, можливо, у нього є якийсь козир в рукаві, і що все-таки він розуміє, що його не зможуть звільнити. Але що ми в цьому всьому контексті маємо? Перш за все, я раджу всім абсолютно дуже добре пам'ятати, що Разумков був номер один, який вів за собою «Слуг народу». Це правда. Це перший момент. Друге, що ми маємо пам'ятати, Разумков не ідіот. Він розумна людина. Я не погоджуюсь з його дуже багатьма позиціями, оскільки вважаю їх руйнівними для української державності. Але він достатньо розумний, щоб не робити тих речей, за які можна сісти і відповідати в кримінальній площині. Також вже давно говорять про те, що Разумков, на відміну того ж таки Шмигаля, має свої політичні амбіції. Це називають ще одним подразником для влади, частиною якої поки є спікер парламенту. Такого конкурента Зеленський буде знімати. Ну нащо йому конкурент у формі голови Верховної Ради? Старт, який буде мати людина з посади голови Верховної Ради. Не секрет, що дуже тісні взаємини зараз є Разумкова там з Ахметовим або з групою Ахметова. Не секрет, коли йде підготовка групи, яка буде в пулі цьому. Так собі Разумков торує майбуття. І Зеленський на корню зараз думає, як це збити, щоб він вже зараз не взлетів. І не давав можливості опонентам, або хто буде боротися з Зеленським, отримати такого гравця або Разумкова. І справді, виглядає так, що Разумков може стати неслабким конкурентом Зеленського, адже, згідно із соціологією, у нього не набагато менший рівень довіри від українців. Втім, це питання наразі залишається другорядним. Зараз на повістці дня питання його звільнення. Як гадаєте, чи справді спікера парламенту нині потрібно усунути з крісла? І хто, на вашу думку, може стати наступником Разумкова? Діліться думками у коментарях. До слова, ось що про його відставку говорять політичні експерти. І в даному випадку мені здається, що розігрується така карта, коли Разумков хоче показати себе другим Зеленським, але Зеленським, який має досвід і який діє в правовому руслі, не рубає з плеча, не порушує закони, не топче Конституцію, а діє чітко, раціонально і в рамках чинного законодавства. Тобто, з одного боку, є сподівання на те, що ті виборці, які зараз відійшли від підтримки Зеленської, «Слуги народу», будуть бачити в ньому все-таки представника цієї команди, на які вони покладали сподівання, що будуть якісь зміни, так? Ну, наскільки це буде сподівання, доречними, це питання інше. А з другого боку, він покаже, що він, на відміну від Володимира Зеленського, діє в правовому руслі і вміє, по-перше, йти на компроміси, вміє співпрацювати і через компроміси отримувати позитивний результат. І найголовніше –
не як гарант Конституції топче цю Конституцію, а діє в рамках закону. Відставка Разумкова жодним чином не вплине на розвиток подій в Україні, переконує Олександр Мирний. 150 голосів підписів зберуть. 226, скоріше за все, зберуть, тому що завжди на підхваті, як на прикладі законів про олігархів, знаєте, мені достатньо смішно було дивитися, коли я читав групи, які підтримали закон про олігархів, і з них дві групи головного олігарха країни, пана Коломойського, підтримали закон про олігархів. Розумієте? Тобто я розумію, що якщо не вистачить голосів за відставку Разумкова серед «Слуг народу», обов'язково підставить плече або «За майбутнє» або «Довіра» голоси наберу. Тут ви правильно знаєте, тема передачі Разумков, ну, скоріше за все, це підтема одна з... Так, підтема, так. Це просто на злобу дня. Розумієте? Тобто це те, що не впливає на життя країни. Звичайне зібрання чи шлях до диктатури у нашій країні? З'їзд «Слуг народу» у медіа називають по-різному. Михайло Цимбалюк вважає, що вони там зібралися для чергового відосика. Існує версія, що це для чергового відосика. Бо ту саме збори фракції монобільшості можна було провести там, де вони збираються. В Парковому, правильно? Однозначно. В центрі Але Києва, біля хто парламенту. Про це говорив? Треба було, щоб вся Україна про це говорила. Чи зміниться те, якщо когось поміняють з міністрів? Однозначно ні. Тому що насправді можуть змінити міністрів для того, щоб тільки показати всій Україні, що щось змінюється. Нічого кадрові зміни того чи іншого міністра не принесуть. Силовика – ні. Бо нині сталася складна і страшна ситуація, що в державі прем'єр – прізвище одне, президент – прізвище те саме, генеральний прокурор – прізвище те саме. Такої узурпації влади не було при жодному президенту за новітні історії України. Бо всі мріяли про коаліцію якусь, а тут є монобільшість, та немає моновідповідальності. Ще одна тема, яка доволі гучно прокотилася медійним полем – угода Угорщини з російським «Газпромом» щодо постачання газу у вхід України. От як виглядає з точки зору бізнесу? От сидить влада в Угорщині, до них приїжджає Російська Федерація і пропонує якусь там, ну, нові якісь умови, які, по-перше, ми не знаємо, це комерційні умови. Але однозначно ці умови, я впевнений, да, це в два рази, може в три рази менше, ніж ринкова ціна. Виникає питання, чи це агресивна поведінка Угорщини чи Російської Федерації? Я вважаю, що сам Російської Федерації. Чому Російська Федерація готова нести збитки, продавати газ дешевше? Ну, угорцям зрозуміло, не тримали. І щасливі. З точки зору бізнесу там все абсолютно прозоро, отримали щасливі. І тільки чекали реакції нашого МЗС, щоб у відповідь теж перевести це в політичну площину. От зараз ми там воюємо, але насправді, що відбувається? Росія використовує газ і завжди використовувала як корупцію, інструмент впливу. Втім, чим може загрожувати ця угода Україні? На це питання дав відповідь експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього. Зараз виходить так, що 4,5 мільярди відходять вже. Оцей залишок, колись він йшов через Україну, зараз там питання, як він іде. І це питання до 2024 року. Значить, до 2024 року в нас підписаний транзитний контракт, що «Газпром» зобов'язаний або прокачувати 40 мільярдів кубометрів через територію України, або за нього оплачувати. Що нам несе оце рішення в частині до 2024 року, значить, мінус 4,5 мільярда кубометрів означає там певне невелике зростання поточних витрат на обслуговування газотранспортної системи. Після 2024 року буде чи не буде транзит, то, по-перше, це впливає на умови майбутнього транзитного контракту, якщо він буде, так? Найбільші загрози почнуться, проблеми, не загрози, це вже проблеми, після 25-го року. Якщо говорити про сьогодні, крім того всього, зважаючи, що Угорщина, тобто перетин Угорщина-Україна, це є точка з найнижчою ціною доступу
точкою входу в українську газотранспортну систему. Так? Тобто це створить якісь проблеми, погіршить економіку складування газу європейськими компаніями українських газотранспортних сховищ, і це почне створювати проблеми віртуального реверсу імпорту газу в Україну зі сторони Європейського Союзу. От. Але і там, можливо, доведеться переорієнтовуватися на там, словацькі маршрути. От. Але це стратегія «Газпрому», це стратегія Кремля, щоб якомога меншим був попит на українську газотранспортну систему після закінчення чинного контракту, після 2024 року. Політолог Микола Бучин вважає, що ситуація, яка склалася нині в енергетичному секторі України, це наслідок некомпетентності нинішньої влади. Ми маємо розуміти, що якщо б дипломатія працювала ефективно, то, в принципі, контекст і можливі результати того всього були б, очевидно, трошки іншими. Я абсолютно погоджуюся з паном Олександром в тому плані, що ми насамперед маємо говорити не про Угорщину, а про те, що це є елемент гібридної війни з боку Російської Федерації. І насправді в цьому контексті дуже гарно вписується і оця газовий шок своєрідний, який зараз є на європейському ринку. Тому що Росія зараз на фінальному етапі запуску «Північного потоку-2», і вона намагається тиснути на Європу і показати, що буде, якщо ви будете певні робити якісь там перешкоди, якщо ви не будете нам йти на поступки і тому подібне. І насправді в цьому контексті Росія просто вибрала вигідного для себе, напевно, сателіта, тому що ми прекрасно розуміємо, що Володимира Путіна і Віктора Орбана пов'язують дуже багато спільних моментів. Це є популісти, це є люди, які мають незадоволені імперські прагнення і бажання, які намагаються відродити чи Велику Росію, чи Велику Угорщину. І, власне, в даному контексті їх особиста дружба поєднує. Тому, власне, Угорщина – це був перший, на жаль, так, можливо, це і не останній, будемо сподіватися, що, власне, так не буде, але, насправді, це є зручний інструмент для реалізації цієї гібридної війни. Експерти кажуть, Україна далеко не перша, у кого напружені стосунки з Угорщиною. Якщо ми подивимося, що робиться в Європі, то не лише в Україні є проблеми з Угорщиною. Румуни теж скаржаться. Словаки теж не в захваті. Якщо запитатися в німців про французів, то вони розкажуть дуже багато цікавих подробиць. А британці взагалі на острові думають окремо про всіх і переважно не дуже добре. Ну, так сталося, таке життя. Чим погана ця ситуація? Історія дуже проста. Я тут абсолютно солідарний з паном Кошулинським. Я вважаю, що одне з ключових перших таких KPI Зеленського на своїй посаді – це була повний запуск «Північного потоку-2». Потім вже має бути там хаос в Україні і здача України Росії, але перший KPI Зеленський вже виконав. Не знаю, чи він дійсно отримав тільки 100 мільйонів доларів, чи 100 мільйонів доларів просто отримав. Я точно знаю, що цього року вони з Тимошенком і Шефіром святкували свій перший мільярд на великому будівництві. Теж, мабуть, нечесно зароблений, я вважаю, що вкрадений. Але питання тут теж полягає в іншому. Що, окей, хлопці, ви нас ставите перед фактом. Північний потік-2 добудований, запрацював. Угорщина зараз забирає свій газ української труби і буде брати з іншої труби. А що ми, українці, отримуємо натомість? Може, членство у Європейському Союзі і НАТО? Ні. Може, якісь виробництва з Європейського Союзу розміщені на території України і робочі місця? Ні. Може, ми отримуємо вищі зарплати? Ні, мінімальна зарплата в наступному році зростає аж на 200 гривень. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Будьте активними у наших соцмережах, коментуйте, лайкайте і поширюйте наш контент. Так його буде бачити більше людей. Ми ж зустрінемося з вами рівно через тиждень.